5 А. Прохання терміново здати гроші на зошити з математики. Таке ніколи не написали б в класному чаті Лубенської школи 18 століття. Якби тоді, звичайно, були чати. Тоді взагалі мало просили, більше наказували. Хоча, а як інакше, коли організовує навчальний процес сам полковник? Так, собачі діти, учитися від отого паркану і до обіду. В Лубнах 1760-го в перший клас йшли не шестирічні мальки, як зараз, а 12-15-річні лоби. Здорованів відривали від родинного хазяйства. Мабуть, тому батько-мати грамотам не надто раділи. Нащо йому то вчитися? Кому він читатиме? Листі? Але 5 травня 1760-го полковник Кулябка написав рапорт з вимогою набрати класи. А слухатися полковника мусили, бо боялися. Минулого разу, казали мені пан полковник, треба книжки читати, духовно рости, а тоді носа мені розбили, п'яні. Полковник був людиною військовою, а тому не дуже сюсюкався. Навчальний процес організовував не заплутано, як зараз Міносвіти, а просто. Наказав вибрати по всіх сотнях понятніших хлопців. Таких набралося аж 1300 голів. І вчити їх за власними інструкціями. Хай півдня читають, а півдня пишуть. Спочатку треба вчитися за букварем, казав полковник, а тоді за часословом. А як навчаться розрізняти літери і читати по складах, то мають до обіду читати, а після обіду писати. Полковник оголосив розшукувати людей, які вміють рахувати, а знайшовши оних, оприділіть їх до школярів, аби ті оні навчили малих віднімати і додавати. В неділю та свята школярів наказали водити до церкви, де їх мали вчити співати. Це було дуже важливо, адже особливо талановитих співаків пізніше можна було відправити до двору російської імператриці або ж гетьмана і налагодити потрібні зв'язки. Тих же, хто до грамоти не надто придатний, полковник Кулябка наказав вносити у списки. Всіх списочників у неділю і в святкові дні теж збирали і навчали – військової та артилерійської справи. А взагалі, очевидно, з 18 століття змінилося небагато. Типовий навчальний процес у типовій українській школі. Хіба от на штори тоді не треба було гроші здавати?